В Україні загрожує нова епідемія. У багатьох регіонах реєструють спалах кору. Не виключення і Хмельницька область. В червні ми мали 5 випадків, і всі вони завізні. Зараз вже липні, знову завоз, вже в Чемеревецький район. Всі випадки на кір до нас завезені з інших областей. Перший випадок зафіксували у Теофіполі. 19-річний хлопець привіз його з Івано-Франківська, де навчався і проживав у гуртожитку. Хвороба передалась від сусіда по кімнаті. До лікарів він звернувся з висипом на шкірі через кілька днів. Один випадок поніс за собою ще 2. Студент заразив брата і його дружину. Четвертий випадок інфекційного зараження зафіксували у Кам'янці-Подільському. Вірусне захворювання привезла дитина з Одеської області, де відпочивала разом з мамою. І буквально днями зафіксована випадок в Чемеровецькому районі. Мешканець Тернополя звернувся до сільського фельдшера, після чого був направлений в інфекційну лікарню. Захворювання теж дістав в Івано-Франківській області. На щастя, своєчасна медична допомога не дала захворюванню поширитись, адже кір насправді дуже страшна хвороба. Кір – це висока контагіозна вірусна інфекція, шлях розповсюдження повітряно-крапельний. І тому її в минулі сторіччя називали дитяча чума. Захворіти на кір може будь-хто, хто не має імунітету проти цієї недуги. Кір не лікується ніякими спеціальними препаратами. Єдиний спосіб запобігти захворюванню – це своєчасне щеплення. Якщо в оточенні хворого знаходиться 100 осіб, і вони не хворіли на кір, вони всі 100 захворіють. Можуть бути випадки захворювання серед щеплених, але вони їх перебіг дуже легкий, ніколи нема ускладнень і не буде ніколи летального випадка. Вплив вірусу стає помітним лише через 10 днів після його потрапляння в організм, що ускладнює і робить практично неможливим його лікування на ранній стадії. Потім у людини різко підвищується температура і починають проявлятись простудні симптоми, після чого через 4-5 днів з'являється фірмовий висип, який тримається приблизно тиждень. Якщо вчасно не почати лікуватись, наслідки можуть бути жахливими. Ускладнення дуже важкі. Це корова пневмонія, це коровий енцефаліт, це запалення підшлункової залози, яка може привести навіть до діабету інсулінозалежного. Медики практично благають людей вакцинуватись. Тим більше вакцина в лікарнях є і в достатній кількості. Вікторія Земба, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».